Вибігли в болівальники після гри. Ну що, я отримав поджопник? Ну, нормально, що? Ну, це болельщики. Правда, там один клоун. Іди, давай, позвони мені один на один, і вопрос вийдемо. Це таке. Ну, я посмотрел на нього, він убіжав одразу в толпу. Я поздравляю болельщиков «Динамо» Київ, всіх з победою. Молодці, сьогодні хорошо грали. До свидання.